Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Денний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Сьогодні вночі на водогоні Шубранець стався прорив труби. Працівники водоканалу продовжують ліквідовувати наслідки аварії та спускають воду, аби поремонтувати пошкоджену трубу. Щоб ним замінювати участок водого. Зараз водопостачання подається по другій лінії з 1000 мм, а це порив на водопровод на водогоні діаметром 200 мм. Тріщина пішла десь приблизно те, що ми бачимо на даний час, це десь 1,5-2 метри. А далі ми ще розкопуємо, будемо бачити, можливо, і більше. У нас ще є тут чуть переді ще один порив невеличкий. Ми вже, щоб не зупиняти воду, будемо зробити і там, і тут працювати, і в тому місці також. Через проведення ремонтних робіт з ліквідації витоку води на водогоні Шубранець у більше 30 будинках на центральних та прилеглих вулицях Чернівців не буде водопостачання до 19-ї години. По місту здійснюється підвезення води автоцистернами. Вода хороша, питна. Станція Магала видає воду. Ця водовозка підвозить до бочки воду, зливаємо туди, і люди вже відкривають кран і можуть набрати воду. З 19-ї впродовж 3 годин водопостачання відновлять, і з 23-ї години до 7-ї ранку наступного дня води знову не буде. Коли наслідки аварії повністю ліквідують, дивіться у вечірньому випуску новин. У Чернівцях жителі трьох будинків на вулиці Головній не можуть визначитися, кому належить двір. Щоб вирішити земельне питання, мешканці звернулися до суду. Детальніше – Христина Тимофійчук. Цю прибудинкову територію спільно використовували для господарських потреб жителі будинку 157, 159 та 161. Нещодавно двір почали огорожувати мешканці 161-го будинку. Ми тут частенько гуляємо, проводимо час з дітьми, особливо, коли прохолодна погода і далеко немає можливості вийти, тому ми часто тут проводимо час. На першому поверсі нас люди не мають балконів, тому не мають змоги більше ніде сушити свій одяг. Вони виносять сюди на сушки, у нас тут натягнені шнурки, люди вибивають тут коври. З серпня місяця, в вересні, на початку вересня почалося оце все спилення дерев, демонтаж лавочок, демонтаж столиків, почалася огорожа монтуватися незаконно, на нашу думку. Згідно з документу, у 2009 році мешканці 161-го будинку приватизували земельну ділянку. Був спільний завжди двір. Зараз нашу територію в 2009 році, ми за це не знали, навіть знали місяць назад, в вересні, сказали, що це вже територія 161-го, віддали їм. Це чоловік, який тут не проживає, який представляє жителів дому 161, устраює нам тут скандали, крики, і навіть у нас є заява в міліцію, він прийшов до нас вночі, вибивав нам двері під'їзду. У будинку 161 проживає дві сім'ї. Ця ділянка виділена була ще до радянської влади, до цього будинку, і завжди числилась за цим будинком. Вона стала нашою приватною ділянкою. Приблизно 9 років назад ми отримали акт, державний акт на землю цю. Фактично, це багато років користувалося, як у гості ходили, але це пройшло стільки часу, що люди вже вважали, що як вони багато років сюди ходять, то це вони мають право теж на цю ділянку. Владислав Шинкура каже, огорожу хоче встановити, щоб убезпечити двір. Тут збираються не тільки нормальні люди, а збираються наркомани і будь-хто з прохожих. Мешканці 157-го та 159-го будинку звернулися до суду та департаменту містобудівного комплексу Чернівецької міської ради. Доки питання не буде порушено в судовому порядку про скасування права приватної власності, на сьогодні власниками земельної ділянки є співвласники будинку номер 161 на вулиці Головній. В цьому питанні повинен покласти суд. Коли ми тут клубимо, а от там можна ти знищити. В якій квартирі ви живете? В якій квартирі? Я в сьомій квартирі. А я тебе теж буду розслідувати. Христина Тимофійчук, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Одне з найбільших комунальних підприємств міста залишилося без очільника. Начальника Чернівців водоканал звільнили. Анатолій Чабан обіймав цю посаду більше року. В чому причина розірвання трудового контракту, з'ясовувала Марина Буличева. Звільнено з посади начальника комунального підприємства Чернівців водоканал. Звільнити з посади та припинити дію трудового контракту. Такий запис зробили у трудовій книжці Анатолія Чабана вчора. Причину припинення повноважень в ній не вказали.
Ну, причину мені до цих пір не назвали. Мене попередили, що я звільнений. Вчора дали мені розпорядження про звільнення. Ну, до 4 годин мені не попередили, що мене розрахують, і в 6 годин маю забрати трудову. 3 неділі назад мене Василь Сафронович визивав до себе, запропонував написати заяву на звільнення. Я ясно відказався в самовільно писати заяву. Це була друга наша зустріч після того, і мене просто попередили, що звільнити. Я не питав, за що мене звільняють. Я думаю, що це політично. Василь Продан, тимчасово виконуючи обов'язки Чернівецького міського голови, каже, Анатолій Чаба на звільнення погодився. Поспілкувавшись з керівником водоканалу, ми прийняли рішення, що він звільниться. Це за згодою сторін було звільнено. Анатолій Чабан 7 років працював головним інженером «Рівнооблводоканал». Має 34 роки досвіду в структурі водоканалів України. Згідно з оприлюдненою декларацією, має у спільній власності квартиру, володіє недобудовою та 2 земельними ділянками у місті Рівне. Очолював комунальне підприємство «Чернівці водоканал» з вересня 2017 року. Причина в тому, що водоканал стабільно збитковий. Ну, я думаю, що ні громада, ні мене це влаштовувати не може. Ну, я як керівник не бачу зрушень на краще. Водоканал стабільно збитковий. Тобто, ну, це ненормальна ситуація. Так не було завжди. Тобто ситуація це так буквально останні 4 роки. Відповідно, з такого стану треба його виводити. Чи моє буде звільнення, чи не буде звільнення, але експлуатаційні витрати водоканала, експлуатаційні витрати, вони перевищають поступлення. Без того, щоб не вкладувати в кошти в ремонти, щоб не вкладати в кошти перекладки, щоб не вкладати в кошти в модернізацію, взагалі нічого не зробиш. Нового очільника підприємства призначить Василь Продан. На жовтневій сесії міської ради депутати можуть змінити функціонування Чернівців водоканалу, зокрема, збільшити розмір статутного капіталу та затвердити нову редакцію статуту комунального підприємства. Марина Булачева, Роман Пилатик, телеканал Буковина. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 19-й годині на телеканалі Буковина. Дочекайтесь.